якесь переслідування зовсім не ясно. Всі напади, якщо хочете, ми можемо підготувати там заяву зі списком після акції. Зараз можу тільки окремі згадувати. А ти не хочеш узнати, чи буде розслідування тих дій, які поліція минулого року на Київплані влаштували? Хочеш? Ну так ти не хочеш спитати поліцію, коли буде відповідальне за напади поліції, на активістів? Потім праві радикали, ліві радикали, поліція, ну, тебе не хвилює. Ми минули типічні праві радикали. Ви не знаєте, що мене хвилює? Ну от я бачу по твоєму плакату, що я прийшов заявити про це, про що тут всі мовчать. Ви вдаєте, що цього нема. Ви самі робите ці напади і мовчите про це. Хто робить ці напади? Хто робить ці напади? Вони були по Канцю, по Вовкову, по Крісну, по Пірку, по Майдану. Тебе ніде не було. Тому ми знаємо, що тебе бракує. Правильно? Тебе ніде не було. Ти був на Стапа Пірку? Не був. На Стапа Крісну був? Не був. На Стапа нападу на Устименка, на Мазур, на Плесненка? Тебе ніде не було. Тебе ніде не було. На судах Паганцюк ти був по Намангеру. Твою дідусня була, ти був, тебе не було. Ти їздив в Херсон, ти не їздив в Херсон. Тебе ні, без коментарів. Тебе ні, без коментарів. Хорошо, тут є спілка з праворадикалами, які займалися десятками нападів, в тому числі з боку поліції. І що? Скажи, чому тебе не є? Постраждали від праворадикалів, так чи ні? Правильно. Я нападаю? Ні, я не дискутую. Я його хотів спитав, де він був? Його ніде не було. Його ніде не було. На жодному суді. Я його просто бачу. Тому що я так сказав. Він же висловив свою позицію, правильно? Він зараз. Ось то, що він. Неприємно було в решті. Але наприклад, те, що тут на суді, коли профспілка керівників цього року судилася з роботодавцями і добивалася свого права на стайк. Там я відходив не одне судове засідання. А, то есть ти комуніст? Я соціаліст. А, ну все, соціаліст, красавчик. Молодець. Тарас Білорус. В Україні громадянська війна, правильно? Добра ніч на банку. Війна з Росією, що у нас? Ну скажи, гражданська війна, давай, ці два слабкі хто, гражданська війна. Ну, яка? У нас війна на сході чи гражданська війна? Ну скажи, давай, соціаліст. Бачите, красавчик, соціаліст. Скажи, у фарті терористів. У фарті терористів, у фарті, алло, найманець. Протягом останнього року. Це соціаліст. Вважаєш, що на сході гражданська війна. Все. Право радикали мішають. Не того, чого я не казав. Ну, фарті. Ну, скажи, прямує питання запитав. Вони не люди. Скажи, наче немає. Я не знаю, хто. Ви прекрасно пам'ятаєте, що тоді... А що ти знаєш? Це літо відбувалося. Ну, є пряме питання. Хто? У нас є війна. У нас є війна на сході. Є війна. І з ким ми воюємо? З ким війна на сході? Це були напади, зокрема, на Катерину Гандзюк, якою були кислотою. Вже краще, бачиш, вже не зря прийшов. Вже не зря прийшов. Вчився говорити, що у нас є війна. А тільки що не хотів. Катя була людиною, яка об'єднувала дуже багатьох свідомо громадян цієї. Я побачу, що поки що ми вже її починаємо звертати до ваш плакат, тому що він привертає занадто багато уваги. Почнеться... Ну, будь ласка, станьте туди, де всі учасники акції. Я вас прошу. Ну, ми її починаємо всі тут зараз. Ну, будь ласка, починайте. Ну, так давайте ми разом...